спочатку доповідаю про стан справ в місті. Сьогодні, звичайно, залишається у нас тут тема освітлення, енергетична система в країні. Хотів би розповісти, що з вчорашнього дня нас обмежили, наше місто, зокрема, обмежили на 70% від загальної потужності нашого міста. Тому працюють черги вимкнення освітлення в квартирах, на об'єктах критичної інфраструктури. Хотів би нагадати, що раніше ми жили, не всі мікрорайони вимикали. З вчорашнього дня практично всі мікрорайони вимикаються. Єдине, що я хочу подякувати енергетикам, ми дійшли домовленості, що об'єкти критичної інфраструктури, які пов'язані з водопостачанням та водовідведенням, ми не вимикаємо. Підкачуючі насосні станції, які стоять біля будинків, вони вимикаються, тому верхні поверхи багатоповерхівок можуть залишатися без води, коли відсутнє енергопостачання в місті. На нижніх поверхах вода буде присутня, але вимикаються у нас також котельні. Котельні вимикаються, от запитання буквально сьогодні під постом, під прямим ефіром про те, що по вулиці Трипільській немає опалення. Ми не можемо увійти в тепловий графік по котельням, тому що через кожні 3 години вимикається котельня, і за 3 години, коли присутнє енергопостачання службі, аварійно-диспетчерській службі теплокомуненерго, треба об'їхати всі котельні в ручному режимі, вимкнути ці котельні. Тому ми не можемо нагнати той графік тепловий, який за 3 години ми втрачаємо. Тому, можливо, перебої з опаленням у всіх мікрорайонах міста без виключення. Поки що у нас заживлені 7, 12 і 25 котельні, але всі інші котельні в ручному режимі вимикаються, в ручному режимі вмикаються. Тому диспетчерська служба цілодобово працює на теплокомуненерго. Хотів би подякувати хлопцям. Звичайно, це аварійні ситуації, це витрати коштів комунального підприємства, тому що диспетчер, коли ми, у нас аварійні відключення, будь-які, да, ми викликаємо аварійно-диспетчерську службу, ну це буває раз у тиждень, раз в добу, то на сьогодні аварійно-диспетчерська служба працює цілодобово. З опаленням можуть бути перебої, з опаленням ми можемо не дотримуватися теплового графіку, тому що я пояснив чому. По електроенергії живемо поки що в таких умовах, взагалі ви читаєте, і, можливо, хто не читав, область нашу обмежена на 65%. На сьогоднішній день місто обмежено на 70%, але існують 2 черги. Тобто черга вимикається приблизно там 30% перша черга, 40% друга черга. Живемо поки що в таких реаліях, в яких живемо. Але, слава Богу, у нас у всіх є водопостачання, слава Богу, у всіх є водовідведення. У нас працюють пункти незламності. Були запитання, чому в тому чи іншому мікрорайоні, зокрема радіоприладного заводу Богдана, Шевченко, немає пунктів незламності. Хотів би доповісти, що ми працюємо над цим. Ми працюємо для закупівлі генераторів. Ви можете звернутися в будь-яку школу, коли присутнє електропостачання, чи нагрітися, чи зарядити свої гаджети. Але на сьогоднішній день не у всіх пунктах незламності, які ми передбачили, є генератори для того, щоб здійснити чи опалення, чи заряджання мобільних телефонів. Ми працюємо над закупівлею генераторів. Ви, думаю, всі розумієте, що сьогодні проблематично купити генератори на ринку України. Але в подальшому ми будемо їх закупати, обов'язково в кожному мікрорайоні буде працювати пункт незламності. На всіх пунктах незламності у нас присутня вода, запас води і резерв води. На тих пунктах, які ми вже відкрили і анонсували, 5 пунктів незламності, у нас присутні генератори, вони працюють цілодобово. Тому, крім того, у нас палатка ДСНС стоїть на розі вулиць Соборна та Перемога. Тому, хто потребує, будь ласка, звертайтеся в пункти незламності. По об'єктам критичної інфраструктури комунальне підприємство «Водгео» працює без змін. У нас цілодобове водопостачання, водовідведення. Поки що, якщо не буде погіршення з електропостачанням, теплопостачання я доповів. Сміття вивозиться. У нас також наблюдається на сьогоднішній день паливна криза. Паливна криза, зокрема, по диспаливу. Не на всіх заправках сьогодні є диспаливо. Сьогодні я буквально говорив із керівниками автозаправних станцій, тому наблюдається криза, відсутнє дизельне паливо на заправочних станціях. Обіцяють, що з понеділка, можливо, ситуація вирівняється, тому в подальшому можливі перебої у нас і та з транспортним сполученням, але ми тримаємося. Я хотів би всіх заспокоїти, що у нас не саме гірше. Ви всі дивитесь новини, що Київ взагалі обмежений на 80-90%, інші області також обмежені на 80-90%. Тепло поки що у нас є. Водопостачання є, тому тримаємо спокій, тримаємо стрій. Головне, щоб у нас була перемога на фронтах.
Тому дякуємо традиційно Збройним силам України. Ми продовжуємо працювати на волонтерському русі. Це і освітяни, і культурний наш фронт, і всі мешканці міста допомагають і Збройним силам України, і внутрішньо переміщеним особам. Буквально на тому тижні у нас був візит віце-прем'єр-міністра Ірини Верещук, яка також долучилася і по державній програмі за підтримки ЮНІСЕФ була надана гуманітарна допомога місту. Ця гуманітарна допомога була розподілена між закладами освіти, де перебувають внутрішньо переміщені особи, де в нас відкриті пункти незламності. Це і ліжка, і ковдри, і продукти харчування, і сухі сніданки, і багато чого іншого. По Смілянській міській лікарні вона знаходиться з освітленням на сьогоднішній день. Теплопостачання присутнє. Поки що ця котельня не вимикається, тому я сподіваюся, що і надалі ми стабілізуємо цей графік і війдемо хоча б в зелений графік, 2 через 4, вуличне освітлення. Хотів би звернутися до мешканців міста. Якщо ви бачите, що у вас на вулиці присутнє вуличне освітлення, будь ласка, повідомляйте або диспетчерську нашу службу 2301, або пишіть під моїми сторінками в Фейсбуці. Я хотів би наголосити, що у нас була ситуація по вулиці Івана Федорова. Люди самостійно, я не кажу, що багато хтось, той, хто знає, відкривають ТП, вмикають зовнішнє освітлення, я не розумію, для чого це робиться. Потім комунальне підприємство приїздить, тричі у нас було таке вимкнення зовнішнього освітлення. На цьому тижні, буквально вівторок чи в понеділок, не пам'ятаю, у нас така ситуація повторилася на вулиці Трипільській, тому працівниками СКП «Комунальник» вже були вимушені просто відігнати автомати, відігнати реле часу. Люди самостійно влазять в ТП. Я, по-перше, хотів би наголосити, що це небезпечно, що там знаходиться напруга і під покором ночі, скажімо так, влазити в ТП, можливо бути смертельний інцидент, тому, будь ласка, не влазьте не в своїй мережі, не вмикайте. Якщо ви думаєте, що ви вимкнете зовнішнє освітлення і у вас буде присутнє в будинку електроенергія, на жаль, ви помиляєтесь. Якщо є такі факти вимкнення зовнішнього освітлення по вулицям, зокрема, команда у нас стоїть жорстка і чітка про вимкнення зовнішнього освітлення, тому повідомляйте, ми обов'язково будемо вимикати. Черговий раз звертаюся до власників аптек, магазинів, інших торгових, скажімо так, площ. Будь ласка, вимикайте свою зовнішню рекламу, зокрема в неробочі години. І в робочі години давайте всі разом обмежимо споживання електроенергії для того, щоб стабілізувати енергосистему країни. Я наголошу, що, на жаль, у нас немає заходів адміністративного впливу. У нас вже працювала робоча група, яка виїздила, попереджала, просила людей. Тому я звертаюся з проханням до всіх поставити з розумінням, вимикати зовнішнє освітлення, зокрема своїх вивісок, зокрема своїх оголошень і закладів торгівлі. Я всіх ще раз прошу потерпіти, перетерпіти цей час, надскладну зиму. І звертаюся до всіх, якби не гірше, в нас було в Смілі. У нас сьогодні на Черкащині ситуація стабільна, ситуація контрольована, ситуація, якою можуть позаздрити інші регіони. Головне – це перемога. Головне – це підтримка Збройних сил України. Головне – перемога на фронтах. Все інше ми, коли буде перемога, коли буде мир, нас доженемо, навчимо дітей і все досягнемо. Дякую Збройним силам за те, що бережуть. На наступному тижні у нас велике свято. Це День Збройних сил України. Тому ми… День волонтера. Да. Тому я дякую цим всім людям. Ми на наступному тижні будемо проводити акцію для підтримки Збройних сил України. Ми звертаємося до всіх квартальних комітетів, до всіх голів ОСББ, до освітян. Буде така широкомасштабна акція, тому я хотів би звернутися до голів ОСББ, до квартальних комітетів в підтримку акції. Ми підтримуємо Збройні Сили України постійно, тому я всім дякую. Головне – це мир, головне – це перемога. Слава Україні, все буде Україна, разом до перемоги.